студії працювала Інна Тодуа. Акцент. Чим живе столиця? В деталях. Моє вітання, мене звати Тетяна Малишева, і сьогодні в програмі «Акцент» ми говоритимемо про те, як можна безпечно їздити нашими дорогами. Але, зважаючи на те, що у нас це дуже скажений трафік, ми можемо часом потрапляти в неприємні ситуації. Якщо станеться ДТП, як ви вважаєте, хто може першим допомогти? Люди, які знають, як правильно допомагати. Так, і для цього сьогодні до нашої студії я запросила Віталія Бохняка, він координатор напрямку ургентної доставки крові громадської організації «Мотохелп», і Дмитра Гладишевського, він волонтер громадської організації «Мотохелп». Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Доброго дня. Добрий день. Так, ну сьогодні ми говоритимемо не лише про те, як вміти надавати допомогу, як орієнтуватися, ну і ще про, в принципі, унікальний проєкт, як для України, так і для Києва. Це проєкти з доставки крові та її компонентів. Ну, це один із таких важливих пріоритетів, яким зараз займається «Мотохелп». Ну, можемо ще перелічити, які ще напрямки діяльності вашої громадської організації. Їх так є не багато, не мало. Ну, насамперед, ми вже говорили, згадували про допомогу під час ДТП. Також це навчання. Наші курси по базовій домедичній допомозі є відкриті для всіх. Просто їх не так часто і не багато. Також ми займаємося підтримкою змагань, масових заходів. Тобто це, там, скажімо, велосотка, велозмагання. Так. Велозмагання чи марафони. Що ще, Дмитро, допомагай. Будь-які масові заходи, концерти. Там нас запрошували, коли були концерти на Олімпійському, ми працювали разом із Червоним Хрестом, із Захистом патріотів. Ну, крім того, що юридична допомога, так? Разом із Асоціацією велосипедистів Києва, U-Cycle, так? У вас є спільний проєкт із надання юридичної допомоги, як себе поводити, коли людина втрапляє в ДТП. Це також ви співпрацювали. Ну, навесні ми навіть робили із Асоціацією велосипедистів Києва саме подібний ефір і розповідали про цю платформу. Ну, це ваш спільний проєкт. Але основне, звичайно, що ваша все ж таки допомога тим, хто потрапляє в ДТП на двоколісних транспортних засобах. І в Дмитра, ви, Дмитро, здійснили 300 виїздів. Ще ні? 279. Ну, принаймні, в мене така інсайдерська інформація була, що ну, десь орієнтовно 300 виїздів. Просто уявити собі цю цифру. Для слухачів ви можете також долучатися до нашого ефіру 239-62-92, код Києва 044, або пишіть на студійний вайбер 097-107-107-9. Ставте свої запитання, якщо ви не знаєте, що робити в подібній ситуації. Ви знаєте, одного разу, це здається років два тому, я стала свідком такої ситуації, коли, здається, це була вулиця Глибочицька, це було літо чи весна, ну, доволі така тепла була погода, і хлопець їхав на мотоциклі і втрапив між колями трамвая і перекинувся. І відразу всі, знаєте, з таким просто придихом, що ой, що ж робити, що ж робити. Всі готові були з маршрутки там вибігати, починати допомагати, він сам розгубився, так? Що в такій ситуації, от як потрібно діяти в першу чергу, коли щось подібне стається? Як допомогти людині і як не на разити себе на небезпеку, тому що трафік у нас доволі таки щільний в місті Києві. Ну, в першу чергу, основне правило надання першої допомоги – це впевнитися у власній безпеці. Тобто побачити, що тобі нічого не загрожує. Якщо це відбувається на дорозі, звичайно, треба розуміти, де відбулася подія, чи бачать тебе інші водії, чи ніхто не їде, не зіб'є ще, щоб не з'явився ще один постраждалий. А мотоциклісту що робити? Людині, яка щоб зрозуміла, ну, це перше, це шок, так? Людина, ну, починає бути дезорієнтованою. Людина губиться, тому що, звичайно, він собі їхав, а тут таке трапилось. Це одна з причин, чому ми цим займаємось, бо іноді людині, по суті, не потрібна якась медична допомога. Але людина розгублена, людина, їй потрібна банальна підтримка, там, не знаю, кави купить. І вже, це вже потім. Да, і вже людина збирається якось думками, коли бачить, що вона не одна. Да? Тобто вона отримує якусь пораду і починає потихеньку розбиратися з тим, що сталося. Бо насправді у більшості випадків не так все складно.
є стандартна процедура, якщо це ДТП, якщо зі Дмитре, ви зараз так говорите доволі впевнено. Є стандартна процедура поведінки під час подібних ситуацій. А люди, які ці ви, маючи ось таку кількість виїздів на ДТП, коли ви допомагали, Віталію, ви також знаєте вже, як орієнтуватися, тому що ви вже тривалий час цій організації Мотохелп. Але тим пересічним громадянам, які вперше втрапляють цю ситуацію, перше, що хочеться дійсно допомогти, як все ж таки тут діяти? В першу чергу впевнитися, що людина не постраждала, що людині не потрібна чи потрібна медична допомога професійна. Тобто, якщо людина серйозно там поранена, в будь-якому разі викликати швидку. Ось. Основне – це пам'ятати, що номер швидкої. 103. Так, тому що в таких ситуаціях одразу не можеш зрозуміти, або навіть, знаєте, для того, щоб потрібно орієнтуватися правильно, можливо, навіть десь собі наліпочку якісь зробити, тому що в критичних ситуаціях дійсно людина губиться. Це ефективний все ж таки може бути метод. Ну так, і ми навіть наші наліпочки роздаємо всім двохколісним з номером телефону Мотохелп. Ось, до речі, його номер 097-900-39-0. Це той номер, з яким можна телефонувати, якщо стається подібна ситуація. Чи ви допомагаєте лише тим, хто на двоколісних транспортних засобах пересувається, чи це можуть бути інші ДТП? Якщо ми побачимо ДТП з постраждалими, ми ніколи не приїдемо повз. Тобто, я дуже часто катаюсь Київ-Житомир, і коли бачу на трасі ДТП, я завжди зупиняюсь просто спитати, чи не потрібна медична допомога. Бо, перш за все, Мотохелп – це волонтерська ритуальна організація. І так, наша спеціалізація з того всього починалася, що ми виїжджали на ДТП з двоколісними, але навіть під час ДТП з двоколісними ми адекватно в рівній мірі допомагаємо всім учасникам ДТП. Бо буває, що мотоцикліст збив людину. Таке буває. Буває, що мотоцикліст там порушив правила дорожнього руху. Тобто ми працюємо на ДТП з двоколісними, але ми не відмовляємо, більше того, допомагаємо в разі потреби всім. Ну і що стосується, власне, цієї статистики, для того, щоб, ну от, за минулий рік в Україні сталося понад 150 тисяч ДТП, загинуло приблизно 3,5 тисячі українців, 31 тисяча травмовані. Від ДТП у світі гине приблизно 1 300 000 людей на рік, тобто 3700 людей щодня. Найчастіше в ДТП гинуть діти та молодь до 29 років. Це ось така статистика. Щоб її зменшити, звичайно, потрібно знати, що робити. Ми з вами перед ефіром встигли поговорити про те, яка кількість ДТП сталася у порівнянні з поточним роком 2017-18. Яка ця зараз межа? Збільшилася кількість чи зменшилася? І як вважаєте, що може бути причиною збільшення чи зменшення? На жаль, статистика показує, що кількість ДТП збільшується з кожним роком. Якщо в порівнянні з 2017 роком, у 2018 році кількість ДТП з двоколісними за нашою статистикою збільшилась на 30%. Цей рік ще не закінчився, але ми вже досягли кількості ДТП у минулому році. Це 750 ДТП з двоколісними, про які ми дізналися. Це по Україні чи по Києву? Це по Києву. По Києву і найближчих районах. Ось, чому це відбувається? Більше людей починають користуватися двоколісним транспортом. Більше мотоциклів, більше велосипедів. Тобто це в більшій мірі це кількісний показник. Сказати, що люди якби менше знають правила дорожнього руху, я б не сказав, але в більшій мірі, я ж кажу, це через те, що росте кількість учасників дорожнього руху. В Києві взагалі дуже напружений трафік. І зараз відбувається запуск кур'єрських служб. Декількох саме в цьому році відбувся запуск. Це теж додає нам роботи, тому що... Були вже випадки, коли саме вони втрапляли в ДТП? Саме так. Тобто тут, як ви вважаєте, Віталію, ви також можете додати, який основний фактор? Це необережність чи, можливо, легковажність на дорозі? Ну, от основні такі... Так, найперше, це, звичайно, дотримання правил дорожнього руху. Це, ну, не знаю, напевно, більшість проблем, більшість штрафунків трапляється саме через те, що ігноруються там правила. Тут я проскочу, тут я поверну. Другий момент – це дорога, якість дорожнього покриття і дорожня інфраструктура. Ну, воно
має вдосконалюватись. Як але все ж таки в нас ремонти доріг в Києві роблять. Чи мало, недостатньо цього? Мало просто зробити дорогу, скажімо, покласти гарний асфальт, потрібна ще дорожня інфраструктура. Не знаю, перехрестя з рухом по колу. В Європі доведено вже статистикою, що вони набагато безпечніші, ніж звичайні перехрестя, навіть які світлофором регулюються. Це кишеньки для громадського транспорту, що громадський транспорт не просто зупиняється в правій смузі, а він заїжджає в кишеньку. Але якщо там не стоять автомобілі припарковані, от, це тут доволі поширена практика в нас в Києві. А тут читай пункт 1 – дотримуватись правил дорожнього руху. І коли в нас буде якби якась певна рівень правової культури високий, коли в нас буде розвинена дорожня інфраструктура, відповідно кількість ДТП зменшиться, і європейський досвід це чітко показує. Віталію, доволі часто, і Дмитре, що я читаю на різноманітних форумах та в різноманітних Фейсбук-сторінках, що основна проблема – нехай держава зробить все, а ми почекаємо. Ми почекаємо, поки все буде. Ну, кожен має починати все ж таки себе. Це хороше правило. Ну, чекати, поки держава там зробить. Все ж таки не може держава навчити чемності. Якщо людина нечемно себе поводить. До речі, є такий все ж таки, ну, неможливий міф, а упереджене ставлення так само, як і до велосипедистів, що вони часто порушують правила дорожнього руху. А це те, чого я начиталася в різноманітних там дописах, коментарях і так само до мотоциклістів, що вони всі однакові. Давайте спробуємо чи розвінчати цей міф, що вони порушують правила, перевищують швидкість на столичних дорогах. Як ви можете це коментувати? Ну, наприклад, взяти нашу статистику, це не є якась статистика, яка там Motohelp собі придумує, це статистика там за результатами ДТП. І статистика, ну, не показує якусь чітку тенденцію, що винуватцями є там в 90% випадків велосипедисти чи мотоциклісти. Абсолютно ні. Не скажу, що це рівна пропорція, та, але, ну, абсолютно велосипедисти чи мотоциклісти не керують гірше, не дотримуються правил дорожнього руху там менше чи більше. Це абсолютно тенденція, характерна для нашого суспільства, на жаль. Так само, як і водії на автівках перевищують швидкість, порушують правила. Тобто тут, можна сказати, винні всі. Якщо один порушив, хтось подумає, а я теж можу порушити, перевищити швидкість, і зовсім потім нехороші ситуації трапляються. Так, саме так. Типу, сьогодні я там, ну, проскочив я там на жовтий, ну, що ж могло таке бути, я пересвідчився, все було безпечно. Але коли в голові ти собі просто допускаєш можливість порушення правил дорожнього руху, ти потім випадково, несвідомо порушиш, і це може призвести до якихось дуже таких негативних наслідків. Тому, перш за все, ну, ви правильно сказали, потрібно почати з себе. Просто має бути внутрішня установка, що правила дорожнього руху, вони є для того, ну, не щоб їх порушили, а щоб вони дотримувались, бо не дарма кажуть, що там написані кров'ю. Ну так, тому що це результат, там, не знаю, столітнього досвіду автомобілебудування, пересування автомобілів по вулицям, і, ну, типу, це треба дотримуватись. Дмитро, ви можете також додати від себе? Так, якщо брати статистику, наприклад, по велосипедах, там взагалі, якщо не помиляюсь, за останній рік там розділилися вина велосипедиста, автомобіліста, і не зрозуміла ситуація, вони якраз по 30% займають. Тут не можна сказати, що там велосипедисти погані, чи автомобілісти. Наведу такий приклад. У нас, якщо пам'ятаєте, десь там пару місяців назад був конфлікт у центрі міста на Лесі Українки, коли люди перекривали дорогу, вимагаючи заборонити рух мотоциклів по вулиці, по бульвару Лесі Українки, тому що вони заважали спати. Ось я кілька днів тому відпрацьовував ДТП саме там, і, ну, разів 20 повз нас просто проносились такі торпеди гучні, і з них лише один був мотоциклом, решта це були автомобілі. Які тому плутають з мотоциклами? Може плутати. Я маю на увазі, що там проносились просто спортивні автомобілі, да, стрітрейсери. З супергучним вихлопом. І ось запитання, да, до кого тепер мати претензії, до мотоциклістів чи все ж таки до всіх, загалом до суспільства, до культури водіння? Якщо ви маєте запитання до гостей, то телефонуйте до студії 239-62-92, код Києва 044, або пишіть на студійний вайбер 097-107-107-9. Ну, а ми зробимо невеличку паузу і дуже скоро до вас повернемося. Акцент. Українське радіо. Реклама.
Українське радіо представляє проєкт «Лекторіум» за участі Євгена Громова. Фортепіано. «Лекторіум» – просвітницькі концерти-лекції для тих, хто любить музику. Для дітей та дорослих у програмі твори Баха та Шумана. Будинок звукозапису Українського радіо. Вулиця Леоніда Первомайського, 5В. 28 вересня. Початок о 19:00. Квитки у касах. Живий звук. Мій тато працює в Польщі, і я за ним дуже сумую. А моя мама працює в Італії. Я чекаю літа, коли ми знову побачимося. А мій папа працює на підприємстві «Венс», і ми завжди разом. Не варто розлучатися з найріднішими. Сучасне підприємство «Венс» запрошує на роботу представників робітничих професій – від учня до майстра. Європейські умови праці. Потужний соціальний пакет. Телефонуйте 050-386-86-59. Дзвінки згідно тарифів у вашого оператора. Українське радіо представляє програму «Коляда у вересні». Піаніст, композитор, поет, радіоведучий Роман Коляда, дует «Коко Меланж», «Ментал Сайт», оркестр народної та популярної музики, неоромантика та етноджаз, електроніка та автентика у будинку звукозапису Українського радіо 26 вересня. Початок о 19:00. Квитки у касах. Живий звук. 10 жовтня. Будинок звукозапису Українського радіо. Святковий концерт до Дня захисника України. Оркестр народної та популярної музики. Національна капела бандуристів України. Тріо бандуристок Театр пісні «Ладоньки» та Руслана Лоцман з програмою «Під покровом пісні». 10 жовтня. Київ. Будинок звукозапису Українського радіо. Вулиця Леоніда Первомайського, 5В. Початок о 19:00. Квитки у касах. Живий звук. З питань розміщення реклами на Українському радіо звертайтеся телефоном у Києві 489-0033. Слухайте на вихідних на Українському радіо. Коли в Києві оселилися іудеї, та які місця на мапі столиці пов'язані з єврейською громадою? Які відомі об'єкти в Києві з'явилися завдяки єврейським меценатам? Де жив Шолом Алейхем? І чому він любив Київ більше, ніж інші міста світу? Про це та інше дізнаємося разом з Іриною Тимошенко у програмі «Київ інкогніто» за участі завідувачки музею Шолом Алейхема, філії музею історії міста Києва Ірини Климової. Початок передачі у суботу, 21 вересня о 17:15. Дмитро Борисов – кухар, власник та бренд-шеф одноіменної мережі ресторанів. Як захоплення українською сучасною кухнею перетворити на успішний бізнес? Про професіоналізм, відповідальність та любов до життя розповість ведучий Оксані Щирбі, один з найвпізнаваніших рестораторів країни Дмитро Борисов. Місто можливостей. Історії успіху відомих киян. Початок програми у неділю, 22 вересня о 17:15. Акцент. Чим живе столиця? В деталях. Ви слухаєте Українське радіо, для вас працює ведуча Тетяна Малишева, і це програма «Акцент». Сьогодні ми говоримо про діяльність громадської організації «Мотохелп». І до мене в гості в студію завітали Віталій Бахняк, він координатор напрямку ургентної доставки крові громадської організації «Мотохелп», і також ще один волонтер громадської організації «Мотохелп» Дмитро Гладишевський. Ми продовжуємо говорити про саме діяльність громадської організації, і одним із таких важливих аспектів, який і сколихнув просто інтернет, і про що дуже активно говорили, і зараз ми про це будемо говорити, це проєкт із доставки крові та її компонентів. Все почалося влітку. Ну, власне, ідея коли зародилася, і як почав цей проєкт все ж таки крокувати? Чого зараз вже вдалося досягнути, ну і для чого ви починали цей проєкт? Ідея зародилась доволі давно, але вона, якби, з'явилася з іншої ідеї про те, що волонтерські рятувальні організації, зокрема «Мотохелп», можуть реагувати на виїзди швидкої допомоги. Зокрема, це практика, наприклад, Ізраїлю, зокрема, це практика і в Британії є.
що волонтери, вони досвідчені, вони вміють надавати першу допомогу, а це, власне, те, що треба. Не обов'язково, що професійний медик одразу має виїжджати. Віталію, я знаю, що за кордоном є навіть швидка допомога, ну, саме на мотоциклах. Тобто там вже є навіть такі підрозділи. У нас до цього ще, ну, кроки, в принципі, йдуть, тобто, ну, і ви рухаєтеся в цьому напрямку. Ну, так, і в цьому була ідея, що мотоциклісти можуть швидко прибувати на ДТП, зокрема, рятувальники на мотоциклах, і як доставка, ургентна доставка крові, це з'явилася як проміжна ідея для того, щоб якось розпочати процес взагалі з лікарнями в контексті медичної реформи, яка, сподіваємося, ще триває. Відповідно, прикладом для нас це були британські мотоциклісти, які ще там в 60-х роках просто вирішили змінити якось ставлення до себе, тому що, ну, уявляєте, та 60-ті роки, рок-н-рол там, яке ставлення до байкерів було тоді, що це пияки, які просто там їздять на мотоциклі і заважають їм спати. І це був їхній такий соціальний момент, що хотіли змінити ставлення суспільства до себе. І вони почали з того, що доставляли кров там, де це потрібно було. Там, не знаю. То куди саме? Скажімо так, по аналогії за нашою системою, ось є там умовно центри крові, і з центру крові потрібно доставити кров до лікарні. Бо на Заході ми теж до цього зараз приходимо, що кров не зберігається вся в лікарнях, тобто лікарні не заготовляють крові, а це роблять спеціальні банки крові, і там є спеціальне обладнання, великі потужності, перепрошую, і для того, ну, і це набагато ефективніше і дешевше. І ось, з тих банків крові вони доставляли цю кров в лікарні. Це було в 60-х. Зараз вони дійшли до того, що вони доставляють, ну, практично там дуже багато речей, які пов'язані з медичною практикою. Це і якісь інструменти для операцій, це і мобільні ці, як це, рентгени. Ну, тобто навіть вже доставляють потрібну апаратуру, яка потрібна під час таких надзвичайних ситуацій. Так, в тому числі і дитячі, навіть в лікарнях, просто в лікарні, з лікарні в лікарню. Навіть дитяче харчування і навіть ліки для старших людей, яким вони потрібні терміново, але в них не виявилось під рукою, а їм ці ліки необхідні. І це зараз роблять в Британії. Ми вирішили якби почати від початку, і з'явилася ця ідея доставки крові, оскільки ми всі розуміємо, який в Києві напружений рух, особливо в день. І, власне, гіпотеза була в тому, що мотоциклісти можуть це робити доволі швидко. І зараз ми якраз, от, яких, відповідаючи на питання, яких успіхів ми досягли, у нас відбувається, скажімо так, паралельно два процеси. Один – це процес валідації. Ми випробовуємо те, як взагалі кров в контейнерах поводить себе під час транспортування мотоциклами. Які можуть бути проблеми, якщо, наприклад, надто швидко їхати, що може бути з кров'ю? От ми, власне, і виясняємо зараз. Попередні виїзди показали, що якихось особливих принципових відмінностей між транспортуванням автомобілем і мотоциклом немає. Ми зараз говоримо про, ну, це так трошки заглиблююсь, але ми говоримо про доставку таких компонентів, як еритроцити і тромбоцити зараз. Це те, по чому ми зараз працюємо, і те, що ми вже випробували. І воно працює, принципової різниці немає з автомобілем, тобто це можна робити. Ми зараз працюємо з Київським міським центром крові. Як починалася ця співпраця? Тут важливі моменти, коли от зараз ви говорите, що дуже просто. Ви собі вирішили, потрібно реалізувати цей проект, але для того, щоб його реалізувати, було чимало все ж таки кроків, які потрібно було зробити. Це підписання певних угод. А це, в принципі, розробити сам план дій, як це має все бути, показати партнерам. Як це все відбувалося? Ну, все, що ви сказали, ми почали з того, що ми завітали до керівників центрів крові, домовляли з ними про зустріч. Я їх абсолютно розумію. Це ми говоримо зараз про обласний центр крові і про міський центр крові. Я абсолютно розумію, що в певній мірі була якась недовіра до нас. Були запитання, а що вам з того, а на що вам це? Ну, і це природні запитання. Як вони це відповідали? Ну, для чого вам це потрібно? Ми рятувальна організація, ми волонтери, і ця наша волонтерська діяльність – це певна, ну, певний наш стан душі, це певна самореалізація, нам це цікаво, ми це можемо і вміємо. Віталій, ви знаєте, тоді до вас обох запитання. Завжди виникає, коли люди щось роблять, громадські організації, так, а навіщо вам це потрібно і що ви з цього маєте? Тобто критики, які дуже багато можна зустріти негативних різноманітних відгуків, це не стосується там лише вашої організації, можна завжди читати, для чого вам це потрібно, вам що, або іншої роботи у вас немає. Ну, тобто, і різні, чесно кажучи, бачили такі дописи. Як ви на це реагуєте, Дмитре? Ну, я відповім так. Людина, коли вона щось робить, вона має собі задати три питання. Перше, чи я можу це зробити?
Друге, чи це зашкодить або буде корисним для людей. І третє, чи це зашкодить або буде корисним для мене. Тобто моя діяльність зараз як волонтер MotoHelp, по суті, відповідає «да» на всі три запитання. Тобто я можу це робити, це приносить користь людям, і ну, мені це не шкодить, мені це подобається. Віталію, ви також можете відповісти. Та, можу там з аналогії привести, такі, знаєте, ходи по інтернету, принцип, методологія засновника компанії Toyota, треба відповісти на 5 питань «чому?» перед тим, як прийняти рішення, ти зрозумієш, що воно тобі треба чи не треба. Ну, так само я теж десь на третьому запитанні «чому?» зрозумів, що воно мені треба, і ну, далі вже не було сенсу продовжувати. Ви знаєте, тут, коли стосується, наприклад, крові, так, доставки крові, коли не потрібно, ми часто бачимо в Фейсбуці, ми всі користуємося соцмережами, так, або десь повідомлення від друзів, що потрібна певна група крові, не вистачає групи крові, особливо влітку це була критична ситуація, коли дуже багато людей вже поїхали у відпустки і Київський міський центр крові потребував її надто багато, тому що її не було просто-напросто. І ми про це також в ефірах говорили, що це важливо. І тут, коли ми стикаємося, коли стається щось там, може в родині в когось статися, комусь з близьких друзів потрібна кров, тоді ми замислюємося над тим, а де ж її взяти? Хто може стати ще донором, щоб здати ще додатково кров? А потім, як швидко її доставити, якщо вона потрібна? Ну, певно, що це і до вашого проєкту також стосується, що це швидка доставка крові і що її ще й потрібно здавати для того, щоб вона була. Ну, от Дмитро мене доповнить, він дуже багато, скажімо так, постійний клієнт центру крові. Я скажу, що та, ну, від себе дам, що важливо, щоб та кров була, щоб її доставляли. От. І тут є два підходи. Ви йдете просто в центр крові і там здаєте кров, ну, ви це хочете зробити, допомогти комусь в перспективі, або ви відповідаєте на заклик, що кров потрібно вже і зараз терміново. Обидва підходи, обидва способи, ну, є правильні і це варто робити. Але якщо у вас є просто от можливість і бажання комусь допомогти, бо реально це те, що ви кров, яку ви здаєте, в центр крові, вона реально може комусь рятувати життя. Я не знаю, якщо це не мотивує, то що тоді може мотивувати? Дмитро, скільки разів ви вже здавали кров? Ну, чи мене, скільки у мене, років там, у вас подібна практика? Два рахунки, один в Охмадиті, один в Київському центрі крові, разом, мабуть, десь, не знаю, 10-15 разів. Як ви вважаєте, ви знаєте, коли готувалася до ефіру, я знайшла ну, доволі таку цікаву інформацію, як у світі популяризують здачу крові. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, здається, в штаті Юта, там є навіть автомобілі, які називаються Blood Drive, вони приїжджають і там можна здати кров. В Японії є, ну, подібна, здається, не подібна, а ось там практика, там застосовують смайлик, які попереджають про термінові здачі крові. Це така собі фантастична просто пропаганда здачі крові, що є у них спеціальні такі, здається, чи щось подібне до City Light'ів, де видно, яка, вони, здається, чи в місті розташовуються, якої групи крові більше потребують на той момент. І людина може, наприклад, їдучи на роботу, якщо вона там ще не поїла, тобто на шосе, це навіть може з'їхати перед роботою, здати кров, спокійно собі поїхати на роботу. Чого не вистачає у нас для того, щоб було достатньо донорів для здачі крові? Як потрібно це, можливо, пропагувати? Як ви вважаєте? Ну, я думаю, що більше соціальної реклами воно дійсно не завадить, тому що я, якщо чесно, я не бачив такого в Києві взагалі. Те, що ви перерахували, City Light і все. Тобто, те, що я бачу із якихось відкритих джерел, це Facebook і, можливо, якісь спеціалізовані чати, там, телеграми всякі. Ось, але так, щоб це йшло на широкий загал, телебачення, все. Цього, ну, в Японії дуже багато соціальної реклами, куди ще й залучають їхніх відомих зірок там місцевих, вони це популяризують. Потім ось ці, ну, так звані дошки оголошень, на яких видно спеціальні смайлики, людина на це дивиться, і вона розуміє, що, в принципі, вона може допомогти. Можливо, ми трішки заглибилися саме в тему донорства. Ми обов'язково зараз ще поговоримо про сам проєкт доставки крові та її компонентів. Але важливо, а хто може бути донором? Ви здаєте кров, і що для цього потрібно? От зараз, можливо, в когось виникне думка, я можу здати зараз кров. Але завжди думаєш, там, наприклад, я щось не те з'їв. Можливо, ви можете зараз нагадати ті правила, які потрібні для того, щоб здати кров? Ну, насправді, правила дуже прості. Донором може бути кожен, хто не мав, там є певний перелік хвороб. Хронічних захворювань. Загуглити, так.
щоб здати кров, якщо немає ніяких протипоказань, ви можете відвідати центр крові, міський центр крові на Берлінського, або це буде центр крові Охмадит. Там проводиться чудова акція, що щотижня середи в Охмадиті вам навіть дадуть гарний кольоровий значок. Ось я їх колекціоную. І просто зранку злегка поснідали, до цього два дні бажано не вживати алкоголь, перед здачею крові не палити, і та й все. Ну, щодо вживання там якихось ліків, там також, це так, вже так. Потрібно порадитися все ж таки з фахівцями. У будь-якому разі перед здачею крові вам проведуть детальний огляд, лікарі запитають всі ті самі запитання, і знову ж таки інформацію, якщо ви хочете здати кров, цю інформацію безліч є в інтернеті, просто якби які вимоги для здачі крові, там як чудові інфографіки, картинки, тобто там все дуже-дуже зрозуміло. Я сподіваюся, що після цього ефіру, зокрема, люди все ж таки подумають над тим, що варто здавати кров. Ну і тепер, Віталій, ми повертаємося до проекту із доставки крові та її компонентів. За серпень ви здійснили уже 7 виїздів. Що це були за виїзди? Чи в чому ви перевозили цю кров? Куди ви її доставляли? Найперше хочу сказати, що ми дуже серйозно підходимо взагалі до цієї теми. Це не просто ми собі там придумали, там кидаємо в рюкзак якийсь контейнер гемокон з крові і собі їдемо. Це дуже серйозний процес. Ми зараз вже на етапі завершення формування таких, скажімо, протоколів, щоб ми розуміли, щоб кожен волонтер розумів, яким стандартам потрібно відповідати. Ну, найперше, що кров, яку ми привозимо її в спеціальних сумках, термосумках. Хто її перевозить? Скільки людей з мотохелпу можуть доставляти кров? Ну, можуть всі бажаючі, насправді. Ну, зараз в нас ті, хто висловили бажання, їх десь є, ну, так от, всіх разом десь 30 людей. Тобто це потенційно пул людей, список, які можуть це робити. Це досвідчені волонтери. Більшість, та абсолютно більшість, це досвідчені волонтери, які в мотохелпі там не менше 2 років, тобто вони вже і були на ДТП багато, вони вже якби знають, розуміють специфіку роботи мотохелпу, відповідальні в керуванні мотоциклом і взагалі розуміють, що таке перша домедична допомога, важливість транспортування крові і важливість донорства. От тому про механіку, це ми все перевозимо в сумках, всі сумки пломбовані. Що це за сумки? Це просто... Що це? Ну, спеціальний ви... чохол. Ви називаєте це спеціальний чохол, і ви якимось чином експериментували в тому, в чому можна перевозити, чи ні? Чи ви відразу вже знали, що є спеціальна сумка, в якій можна перевозити крові? Дійсно, на загал є, ну, от, сумки для перевезення, вони є. От вони є, і їх центри крові використовують. Інше питання, що ці сумки не дуже підходили для транспортування на мотоциклах. Виглядають вони приблизно так, що ви з таким мобільним холодильником на пікнік колись їздили, от воно дуже схожий принцип дії і дуже схоже виглядає. Єдине, що вона в нас не пласт. Вона така з матерії, там всередині, з такого щільного матеріалу та посилення, тобто вона тримає форму, всередині температура тримається абсолютно та, що потрібна. Під час валідації ми це визначали, температура не падає. Протягом 5 годин ми закладали такий запас міцності, що волонтер може, ця кров безпечно зберігається в сумці. Для себе ми визначили такий норматив, це 1.5 години по Києву. Цього достатньо для того, щоб на мотоциклі доставити кров. Ну, загалом запас міцності цієї сумки 5-6 годин. Єдиний тут нюанс хочу уточнити, що, наприклад, обласний центр крові, він має свої сумки. Вони нам їх дають, тому що, у них такі... вже відтестовані. Так. Та. З міським центром крові, оскільки їхні сумки нам не підходять, ми робили сумки на замовлення, ми, відповідно, придумували дуже серйозно кріплення, як воно має кріпитися, і зараз ми в процесі валідації ці сумки тестуємо. Ну, перші виїзди показали, що все добре. Тобто ви забирали кров у міському центрі крові, так, і доставляли куди? Оці 7 виїздів, про які ви говорите, це стосувалося обласного центру крові, який знаходиться сам банк крові в Білій Церкві, і ми його доставляли в експедицію, відділ експедиції також обласного центру крові в обласній лікарні на Богутівській. Хто були реципієнтами цієї крові? Ну, доволі по-різному, це і був... відділення дитячої онкології, і було для термінових операцій. І було таке, що ми просто терміново поповнювали резерв крові, запаси, тому що десь була операція, десь терміново потрібно було переливання, і банк залишився крові взагалі без цієї групи, чи еритроцитів, бо ми говоримо еритроцити, тромбоцити. І відповідно ми її терміново поповнювали.
Ну і яким чином взагалі можна от виговорити доставка? А як дізнатися про те, що потрібна ця доставка? У вас є спеціальний бот, чи що це, чи якась програма? Так, тут нас теж так технологічно намагаємося працювати. У нас є чат в Телеграмі. Ми працюємо якби і по ДТП, це вже відтестовано. Відповідно, у нас такий самий є чат, і чат-бот в Телеграмі. Відповідно, все намагаємося робити так автоматизовано, щоб було менше морокості. У нас є оператор, який працює власне на телефоні, окремо телефоні для транспортування крові. Але ми зумисно його не називаємо, оскільки ми наразі працюємо тільки з центрами крові. Тобто, якщо така проблема є, лікарня звертається до центру крові, центр крові звертається до нас. Всі абсолютно в центрі крові в курсі, тобто коли виникає така справді термінова потреба, до нас звертається. І які подальші все ж таки плани? Що ви хочете вже найближчим часом реалізувати? В плані цього проекту ми хочемо якби розпочати таку, скажімо, повноцінно запустити цей напрямок, що ми можемо більше, не тільки 7 виїздів за місяць, можемо набагато більше. Що вам для цього потрібно? Нам потрібно закінчити нашу валідацію з обома центрами крові, щоб вже, скажімо так, все було на папері прописано, що все добре, тестування відбулися, і всі будуть спокійні, все буде задокументовано. І наступний крок – це робота з лікарнями. Ми плануємо також, якби, ну, можливо, підписувати окремі угоди чи не підписувати угоди з лікарнями, але так чи інакше інформувати лікарні про таку можливість. У нас ще є кілька хвилин, і ми ці кілька хвилин можемо присвятити тому, що у Мотохелпа з'явився автоматичний зовнішній дефібрилятор. Це хороша новина. Для чого він вам знадобився і яким чином вам вдалося його придбати? Адже це доволі таки коштовна річ, коштує, ну так, пристойно. Ви можете назвати, в принципі, скільки це коштує і яким чином він допомагатиме громадській організації Мотохелп? Так, річ дійсно дорогенька. Для чого він потрібен, в першу чергу? Ми, як я вже казав, ми приймаємо участь як волонтери-рятувальники у різних масових заходах. Спортивних заходах? Спортивних, також, культурних, будь-яких. І будь-який масовий захід, він, в принципі, пов'язаний із небезпекою якихось тяжких станів здоров'я, серцеві напади. Там, якщо це марафон, то це, звичайно, кардіонавантаження сильні дуже. І коли, наприклад, ми супроводжуємо марафон, волонтери катаються по всьому маршруту слідування бігунів. Ось, звичайно, там є швидкі, але якщо ви знаєте, при критичному стані, при зупинці серця кожна хвилина, кожна вона хвилина, навіть секунда важлива. Да, кожна секунда, кожна хвилина, вона важлива. І тому, якщо поруч буде волонтер на мотоциклі, який має з собою дефібрилятор, це може врятувати чиєсь життя. Вже були смертельні випадки на марафонах декілька разів, і щоразу, ну, якби така думка виникала, що був би дефібрилятор, все могло би бути по-іншому. Тепер він у вас є. Тепер у нас є один, так. Це... Так, ну і, до речі, коштує в середньому такий дефібрилятор десь 60 тисяч гривень. Так, тому і як... більше. І більше, в залежності від там комплектації. Так. Ми маємо, на жаль, лише одну хвилину, тому від вас побажання для слухачів, можливо, ну от що основне ви хочете до них донести? От з сьогоднішнього ефіру невеличкі такі підсумки. По першу чергу, поважайте один одного. Ми говоримо, звичайно, про дорогу, про місце, в якому завжди небезпека підвищена, тому якщо ми будемо поважати один одного, якщо ми будемо поважати правила дорожнього руху, будемо берегти себе, то ми зможемо набагато зменшити цю сумну статистику. Віталій, від вас кілька слів, будь ласка. Так, давайте міняти державу, починаючи з себе. Давайте дотримуватись правил дорожнього руху і здавати кров. Я вам дякую за сьогоднішній ефір. Волонтери громадської організації Мотохелп були сьогодні в гостях. Віталій Бахняк, Дмитро Гладишевський. Мене звати Тетяна Малишева. І до зустрічі на хвилі Українського радіо. На все добре. Акцент. Чим живе столиця? В деталях.